Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 26 травня орієнтовно склали. Особового складу – 29 600 осіб ліквідовано, танків – 1315 одиниць, бойових броньованих машин – 3235 одиниць, артилерійських систем – 617. РСЗВ – 201 одиниця, засоби ППО – 93, літаків – 206, гелікоптерів – 170, автомобільної техніки та автоцистерн – 2225 одиниць, кораблі-катери – 13 одиниць, ВПЛА оперативно-тактичного рівня – 502 одиниці, крилаті ракети – 114, спеціальна техніка – 47 одиниць. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Авдіївському напрямку. Разом переможемо!